Це є кричущий випадок, який повинен бути розслідуваний ретельно, якісно, в найкоротші терміни, для того, щоб все суспільство мало розуміння, що насправді відбувається. Ми були на прийомі у заступника голови Національного антикорупційного бюро України Новака Анатолія Миколайовича, тому що голова зараз у службовому відрядженні. Процес реєстрації нашої заяви відбувся згідно чинного законодавства. Тепер ми очікуємо на наступний крок, який також будемо інформувати. Від сьогоднішнього дня, від сьогоднішньої хвилини є у Національного антикорупційного бюро України рівно 24 години на те, щоб вжити заходів щодо внесення відомостей про вчинення кримінального правопорушення Онищенком та всіма його подільниками до єдиного реєстру досудових правопорушень. Таким чином, ми від сьогодні, маючи інформацію, яка була оприлюднена паном Онищенком, діючим народним депутатом, який зараз переховується від слідства в іншій кримінальній справі, в міжнародному виданні в Лондоні «The Independent», ми вважаємо, що цей засіб масової інформації і той спосіб, яким було поширено інтерв'ю пана Онищенко як діючого народного депутата і втікача в іншій кримінальній справі, може вважатися доказом у новій кримінальній справі, у новому кримінальному провадженні щодо підкупу народних депутатів, підкупу інших високопосадовців нашої держави, а саме, відповідно, вчинення корупції в вищих ешелонах нашої української влади. Через його заяви і через ту інформацію, яку він оприлюднив, було фактично вчинено замах на державний переворот, оскільки 10 місяців майже тому було переобрано уряд, було фактично знищено рейтинг і Народного фронту як політичної сили, і Арсенія Яценюка як його лідера, і ми всі тепер бачимо, за які кошти, хто фінансував і яким чином все це відбувалося. Було витрачено майже 30 мільйонів доларів США для того, щоб дискредитувати діючого прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, найбільшу, другу по кількості і найпотужнішу політичну силу в парламенті, фракцію «Народний фронт», і, власне, змінити розстановку сил в парламенті. Ми всі пам'ятаємо ці проплачені заяви пана Саакашвілі, коли він, намагаючись зайняти крісло прем'єр-міністра, розказував про начебто злочини Арсенія Яценюка. Ми всі пам'ятаємо, як боролися з тим, щоб не звільняти колишнього міністра екології Ігоря Шевченка, який був призначений за квотою «Батьківщини», а безпосередньо за листом фракції «Батьківщина» і підписаним Юлією Тимошенко. І всі пам'ятаємо, що звільнив цього міністра саме Арсеній Яценюк. І саме він не допустив розпродаж надр України, саме він не допускав зменшення ренти, яка була збільшена до 70%. Тому саме ці заяви, ми вважаємо, є підставою для відкриття нового кримінального провадження, для проведення саме не дослідчих перевірок, а проведення саме слідства у кримінальній справі щодо, перше, Онищенка, як такого, що здійснював корупційні правопорушення, саме підкуп народних депутатів і інших високопосадовців, здійснення кримінального провадження і кримінального переслідування щодо інших всіх учасників, які будуть встановлені, я переконаний, що вони повинні встановлені бути в процесі слідства, і таким чином ми отримаємо, перше, результат притягнутих до відповідальності всіх фігурантів цієї справи. І друге, ми отримаємо прізвища замовників, тих, хто намагався добитися політичної кризи в Україні, тих, хто намагався збиття з політичних висот Народного фронту Арсенія Яценюка особисто і, власне, добитися результату у цій кримінальній справі. Ми протягом доби будемо спостерігати за реакцією Національного антикорупційного бюро, ми будемо очікувати на реальних дій від Національного антикорупційного бюро і будемо очікувати рішення конкретного детектива про те, що він внесе відомості до ЄРДР про вчинення даного кримінального правопорушення.